Ламікон, дармгель обирай, скажи грибку прощавай. Вітання, друзі, на хвилях Радіо НВ, також на нашій ютуб-сторінці. Там в ютубі пишіть запитання, лайкайте наші розмови. Долучайтеся до наших бесід своїми запитаннями у коментарях або, в принципі, реакціями. Мене нагадує звати Василь Пихньо, і далі ми в найближчі хвилин 20-25 будемо говорити з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни. Пане Євгене, мої вітання вам, добрий день. Слава Україні! Героям слава! Давайте так окреслимо те, що ми маємо зараз на фронті, з вашого розуміння, тому що от ваше сприйняття, воно, як то кажуть, заходить багатьом людям, і треба дати певне окреслення тих подій, що зараз є. Отже, ми наближаємося так до завершення червня. Червень – той місяць, коли багато навіть наших офіційних осіб, Верховний Головнокомандувач, глава розвідки, вони прогнозували, що очікується великий російський, скажімо так, наступ, або принаймні концентрація російських військ, вона буде тією, таки доволі великою, що росіяни зможуть, ну, не на всіх напрямках проводити атаки. І, в принципі, ми це зараз і бачимо. Нещодавно Сирський навіть говорив, що навіть на таких нетипових, скажімо так, напрямках росіяни відкривають фронти. Одним з таких нетипових є турецький напрямок. Там фронт взагалі був нерухомим спочатку повномасштабного вторгнення, а ось зараз росіяни розкрили навіть його. То чи можна вже зараз от припускати, що це і є той великий очікуваний російський наступ, який, в принципі, не зупинявся, але зараз він просто з новою силою посилюється. От, пане Василю, от, власне, дуже важливе уточнення ви зробили, що він і не припинявся. В росіян не було розділення на там затища, малий наступ, великий наступ. Вони весь цей час тиснули на максимумі того, що могли досягнути. І оцей максимум просто він час від часу мінявся в залежності від того, скільки сил та засобів у них було. І ну тут я не буду навіть даватися в такі, скажімо, теоретизування. А чи не вважати, що найбільшим наступом був той момент місяць тому, коли вони спробували піти на Харківщину в 10-х числах травня, а при тому ще й на 20-ті числа травня планувався наступ на Суми. Якщо ми пригадуємо попередження Буданова, власне, от там, де він попереджав про те, що за тиждень підуть на Харківщину, от там же ж було попередження, що десь 10 днів по тому мали піти на Суми. От і чи вважати, що відлік цього великого наступу закінчився, коли росіяни на Суми так в результаті і не пішли, тому що їм довелось перекинути на Харківщину набагато більше, ніж вони спершу сподівались, і поміняти взагалі там свої плани від великого просування в глибину нашої території до спроби зараз утримати хоча б оту 5-кілометрову смугу, яку вони віджали в перші дні свого наступу. Наразі вони там вже в глухій обороні. Це не означає, що там стало легше. Там дуже інтенсивні бої, дуже жорсткі бої і в районі Липців, і у Вовчанську. Але це вже бої, де ми в наступі. Тобто ми там вже помінялись місцями. От чи вважати, що максимум, що їхній максимум був тоді, коли вони перли ще із півночі, відкривали фактично 70 плюс кілометрів нового фронту? Чи вважати, що все ж таки оцей максимум, це прямо зараз, коли вони зібрали власне десятитисячне угрупування з сотнями одиниць бронетехніки в районі Райгородки і пруть там на позиції 3-ї штурмової? От я не буду судити конкретно, який момент вважати, скажімо, там максимальним. Але загалом те, що мені видається, я, звісно, можу помилятись, ми всі можемо помилятися, але по дуже багатьох ознаках, які, скажімо, складаються в загальну картину, мені видається, що вони загалом наразі на максимумі своїх можливостей. От і це хороша новина. Справа в тому, що ну отакий максимум ми вже бачили, такий максимум ми вже пережили. Притому пережили в значно гірших умовах, ніж сьогодні. Ми пережили цілком співставний, скажімо, масштаб їхнього тиску, ще й за умови до того, як Конгрес розблокував допомогу. Так, то було дуже страшно, це було жахливі півроку. Ви маєте на увазі початок цього року? Так, я маю на увазі початок цього року, коли ми були в глухій обороні просто. Але ми все одно витримали наступ, ну, ми витримали тиск, ну, абсолютно, як на мене, співставний з тим масштабом, що зараз. От принципово нічого не помінялось. І є всі підстави вважати, що принципово вже і не поміняється. От, знаєте, в росіян є прислів'я, і багато хто сприймає це, скажімо, на віру, про те, що русські довго запрягають, но швидко їдуть. Мені здається, що все виглядає рівно навпаки. Вони якраз запрягли доволі швидко. Вони запрягли доволі швидко, і мобілізацію провели ще восени 22-го, і десь
ну, щонайменше з початку 23-го реально перевели всю економіку на військові рейки, там оборонка в три зміни і тому подібне. Тобто запрягли вони якраз набагато швидше за нас. Нас ще кінь не валявся, можна сказати, порівняно з цим. Але от вони запрягли, вони погнали, і вони вийшли на максимум своїх можливостей. Вони вийшли на оте от плато, де далі нема куди рости. От, ну, принаймні, без якихось принципових змін в світі, от поки їм товариш Сі не відкрив свої закрема, от, а є сподівання, що все ж таки так і не відкриє, от, то особливо нарощувати їм нема чого. Ні по людях, ні тим більше, особливо по техніці і БК. От вони на максимум можливостей, а якраз навпаки наші союзники виявились тими, хто дуже повільно запрягає, але, здається, нарешті таки позапрягали. От, і наші західні союзники по-справжньому тільки починають їхати, якщо, от, власне, якщо в цьому прислів'ї це розглядатись. А ми взагалі ще навіть тільки починаємо запрягати, насправді, якщо... І от це, власне, визначає загальну ситуацію. Тобто росіяни дійсно пруть, дійсно тиснуть, але... вони вже досягнули максимума своїх можливостей, і вони самі це знають і розуміють. А з нашого боку, навпаки, можливості тільки починають розгортатися. Це стосується і постачання від союзників, і, на, і власне, нашої мобілізації, яка взагалі тільки перші обережні кроки взагалі робить. І я би, власне, підкреслюю цю тезу, що росіяни це теж розуміють. Росіяни це розуміють, може, навіть краще за нас, бо вони добре знають свої ресурси, свої можливості. І я б саме в цьому ключі бачив і їхню зараз таку гіперактивність на різних ділянках фронту. От, і в той же час сюди ж лягає оця дуже така нашуміла заява Володимира Володимировича, от, про те, що от виведіть війська з чотирьох областей, тоді будемо говорити. Воно здалось таким абсолютно зухвалим ультиматумом, по формі воно так і виглядало, насправді ні. Насправді це пропозиція до торгу. Насправді це якраз крик про давайте домовлятися. Зверніть увагу, півроку тому жодних подібних пропозицій не виникало. Півроку тому не розповідали вони про виведення війська з чотирьох областей, а півроку тому вони, топ-чиновники Російської Федерації, розповідали про окупірований руський город Київ, окупірований руський город Львов. Тобто півроку тому вони взагалі не приховували, що ближче Львову зупинятися не збираються. А тепер, опа, чотири області, і далі ми стаємо і з вами говоримо. От, більш того, не варто вважати нашого ворога наївним. От, можливо, Путін божевільний, але він точно не дурень. Це різне. Так от, сильною стороною цього старого КГБшника завжди було якраз тримати покерфейс при дуже поганій грі і вміти блефувати. І от оця його заява про чотири області – це саме показник дуже поганої гри, але дуже характерний для нього такий зухвалий блеф, на який, на жаль, десятиліттями вівся Захід. Я дуже сподіваюся, що я зараз не помиляюсь, коли кажу це в минулому часі – вівся. Я дуже сподіваюся, що це дійсно вже закінчилось, хоча гарантій насправді ще нема. І по факту, да, зараз завершуємо, бачу, що ви хочете щось... Мене просто та уточнення, навздогін тоді виходить. Ви сказали, що все це може тривати справді так, як ви описуєте, поки товариш Сі не розкриє свої закрема. Але, ну добре, товариш Сі так не розкриває, але є товариш Кім, з яким укладено стратегічне партнерство. І там все ж таки, ну, така собі ситуація складається, чесно кажучи. Тривожна, як на мене. Кіма можливості, м'яко кажучи, не безмежні. Це я так зараз дуже делікатно висловлююся. Кім насправді вже дуже багато що зробив. 5 мільйонів снарядів на дорозі не валяються. Навіть якщо врахувати, що це 5 мільйонів північно-корейських снарядів. Тобто... Дуже сумнівно, чесно кажучи, пане Євгене, така теза про те, що писали Bloomberg, що 5 мільйонів перемістили. Дуже сумнівно. Чесно, да, мені теж сумнівно. Насправді теза про 1-2 мільйони мені видається набагато більш реалістичною. Ну, але що в принципі рахунок іде на 6 нулів, це, я думаю, ніхто не заперечує. Що, навіть якщо 1-2 мільйони снарядів, але тут є нюанс, правда. Я ж моніторю докладно російських там оцих мілблогерів, власне, цих воєнкорів, то, ну, коли вони роблять розпаковку корейських снарядів, от просто беруть, розбирають 4 снаряди, і з них нема двох однакових,
От всі чотири абсолютно різні всередині. Це показник, вибачте мене, рівня і культури виробництва. Тобто я чудово пам'ятаю ці всі просто серії фотографій, які потім прикрили, але ж проблема нікуди не ділась. Коли стоїть Сау Гвоздіка, от ідеально виправдовуючи свою назву, тому що так як квіточка розкрита гармата, от і підписи русських мівблогерів там мать корейська. Ну, до речі, да, такі фотографії стало не те, що поменше, їх просто немає. Їх прибрали, так. Це явно цензура працює, це ж рашка, це ж не в нас. От, але до того, що корейська допомога мало того, що дуже неякісна. Да, до речі, з якою точністю прилітають їхні балістичні ракети, ми вже теж на собі перевірили. Да, воно велике, воно летить, воно десь вибухає, але ключове слово «десь». От, тому я не думаю, що товариш Ін може дуже сильно допомогти ще товаришу Пу. От просто фізично не сильно є чим. Щось ще досипе, щось ще додасть. Але це абсолютно не те саме, чим міг би допомогти Китай. Це просто неспівставно. От Корея, зрештою, невелика країна. Хай навіть ця невелика країна там понад 90% робочої сили і ВВП витрачає виключно саме на військове виробництво, а все одно це небагато. Так от вертаємося, власне, до загальної картини. Отже, росіяни розуміють, що в наших союзників от щось велике в лісі здохло, що називається. Росіяни чудово бачили оцей буквально парад заяв різних країн, що а тепер і нашою зброєю можна бити Запоребрік, і нашою. От це те, чого ми чекали 2.5 роки. Це те, в чому нам 2.5 роки абсолютно безпідставно відмовляла більшість наших союзників. От, а тут раптом буквально так каскадом, одна за одною, західні країни дозволяють бити по Росії їхньою зброєю. Це ж не просто так. Це насправді, ця зміна не сама по собі. Це означає, що змінилось бачення, як взагалі треба спілкуватися з Рашкою. Це означає, що до наших союзників нарешті доходить. Да, я кажу саме доходить, це процес, але нарешті доходить те, що для нас з вами очевидно, ну, щонайменше з 22-го, що будь-яка дипломатія з Росією можлива тільки тоді, коли вона в військовому сенсі саме має жорстку поразку. Що поки нема поразки військової, ну, ніяка дипломатія з росіянами не спрацює. І от, власне, вони бачать всі ці зміни, вони бачать те, що відбувається, вони бачать, як в нас починається мобілізація і намагаються її зірвати вже просто відчайдушно, вже від суто інформаційної пропагандистської кампанії, яка нікуди не дівалася. Але до неї ще й додали кампанію прямого саботажа, тобто оці от підпали автівок, це ж саме вже агонія, це от останні вже спроби зірвати мобілізаційний процес, оці от атаки на ТЦКшників. Так от, в світлі цього всього, яка задача ставиться в такій ситуації їхній армії? Ну, ясно, що вже не йти на Київ. А їхній армії ставиться задача за ті місяць-два, які в них лишились, коли вони ще явно мають перевагу, зараз ми з вами розберемо, яку саме перевагу вони поки що мають, от за ці місяць-два віджати максимум зручних і вигідних позицій для подальших перемовин про заморожування. От тому що, власне, заява товариша Пу про 4 області, ну, він не наївний. Він знов блефує, як він звик робити з Заходом. На жаль, йому це дуже довго сходило з рук. Так от, він блефує, він вимагає, віддайте мені Херсон, віддайте мені Запоріжжя. Він чудово знає, що ніхто йому цього не віддасть і навіть не запропонує. Але він хоче від наших партнерів, ну, нагадаю, що з нами він взагалі не говорить, він не вважає нас суб'єктами, а від наших західних партнерів він хоче почути. Ну, Володимир Володимирович, ну ніхто вам не дасть Запоріжжя і Херсон, ну, але от по нинішній лінії давайте говорити. От оця заява про 4 області, це саме пропозиція до торгу про заморозку по нинішній лінії фронту. Але поняття нинішнє, це ж не в момент заяви, а це в момент, коли з ним почнуть говорити. І от в їхньої армії задача зараз витиснути максимум до цього моменту. В ідеалі зайняти повністю Донецьку область і в ідеалі побудувати на Слобожанщині лінію розмежування по річці Оскол, яка є дуже зручним водним рубежем. От оці от дві надзадачі, вийти до адмінкордонів Донецької області і вийти на річку Оскол, от вони, на мою думку, зараз визначають конкретні тактичні цілі, які намагаються дотиснути росіяни. А чому я кажу про місяць-два? Бо місяць-два лишився до прильоту F-16. У росіян наразі є тільки дві переваги. Знаєте, чесно кажучи, вже так часто чули оце от місяць-два про F-16, і це був і березень, це був і червень, і от воно якось все так, ну, погодьтеся, в простого люду виникають такі обґрунтовані питання.
Ну, так, так є. Ну, так це ж так само, як свого часу з леопардами, наприклад, з Абрамсами. Воно все набагато довше, ніж спершу сподівались, але воно тягнеться, але в підсумку дотягується. Так от, по F-16 це вже якраз той час, коли вже в підсумку дотягується. Так, ми по-хорошому вони мали би бути набагато раніше. Ну, але зараз здається, що процес все ж таки вже завершується. І чому я саме кажу місяць-два, тобто, ну, наразі основний термін очікується липень, але я навіть в цьому не впевнений. Ну, не буде навіть в липні, ну, то будуть в серпні, ну, то будуть в вересні. Це все одно вже, це не десь там за горизонтне планування, це от саме, це горизонт цього літа, по-любому. От, а власне, а у росіян всього дві ключові переваги, ну, всього, це цілих дві переваги. Якраз я навіть артилерію не вважаю зараз вже їхньою перевагою, хоча кількісно вона так є, кількісно вони лишаються в 5 разів сильнішими по артилерії, але враховуючи, наскільки точніше працює наша арта, то при співвідношенні по снарядах 1-5, чесно кажучи, я б казав про паритет. От в реальності, при тому, наскільки краще працює наша арта, з моменту, як нарешті доїхали снаряди, які так довго блокував Трамп, з цього моменту я б казав, що по арті в нас реально паритет, хоча кількісно, ще раз, в 5 разів залишається перевага, ну таке. А от дві реальні переваги, які вони весь час реалізують, це можливість авіаударів кабами та фабами, плануючими бомбами. Оце дуже страшна перевага, причому вона діє і на прифронтові міста, ми це всі чудово знаємо, що це інструмент терора, але це ж насправді ще більше діє на лінії фронту. Це той єдиний інструмент, яким вони можуть вибивати наших саме з добре укріплених позицій. Це той єдиний інструмент, проти якого, ну, фактично безсила фортифікація. От, і поки вони можуть бити кабами і фабами з відстані понад 50 кілометрів за лінією фронту, тобто за лінією дії нашого ППО, ну, це дає їм дуже багато. Як тільки з'являється хоча б перша ескадрилія F-16, ця їхня перевага зникає. Це починається як мінімум серйозне протистояння в небі, як мінімум, як максимум починається їхній літакопад. От вони це знають. Друга їхня перевага, яку вони активно реалізують, це перевага по живій силі. От перевага по кількості солдатів, але з цією перевагою дві проблеми для них. Проблема перша – це та, що кількість не завжди дорівнює якість. От якщо зараз на Донеччині пруть ті частини, які вже добре пристріляні, пруть ті частини, які не один місяць вже на цій війні, то от на Харківщині одна з причин провалу їхнього наступу – це саме якість їхніх бійців. Тут в мене інформація, ну, дуже з перших рук, саме від тих, хто з перших днів відбивали їхній наступ. І ну, процитую дослідно одного саме з досвідчених наших офіцерів. Каже, слухай, каже, знаєш, каже, мені вперше за цю війну було їх трохи шкода. Я кажу, ти чого, що з тобою сталося? Він каже, слухай, каже, перли, каже, всі зелені, всі прямо з учебки, каже, включно з командирами. Каже, от від солдатів, каже, до лейтенантів, всі прямо з учебки. Каже, от перший бій, він же останній. Я кажу, що, кажу, так по-дурному йшли, як в 22-му? Каже, не плутай. В 22-му, каже, йшли добре навчені професіонали, яким дали неправильні розвіддані. А оцим, каже, які дані не давай, вони вперше в руках калаш тримають. Оце от з Харківщини. Тобто це приїхала частина отих 300 тисяч, про які, пам'ятаєте, ми з вами говорили, набір Шойгу, оголошений в березні цього року. От ще Шойгу тоді. От оцей березневий набір почав доїжджати до фронту, і вони ніякі. От на Донбасі ні, на Донбасі там наступають ті частини, які давно вже на цій війні, вже ті, що прийшли відбір, так би мовити. Так, то один момент, що все ж таки кількість гарматного м'яса, яке вони набирають, все ж таки не компенсує деградацію якості. А другий момент – це те, що нарешті і ми почали хоч кількість набирати. До вирішення проблеми мобілізації в нас ще далеко, але процес то явно з місця все ж таки зрушився. І вони це теж не можуть не бачити. І да, хоча вони зараз докладають, ще раз повторю, шалених зусиль, щоб мобілізацію зірвати, але вони вже починають припускати, що а може все ж таки і не зірвуться. І тоді на осінь чисельна перевага теж анулюється. От бачачи всі ці речі, в них зараз наказ віджати за будь-яку ціну, віджати максимум, а тим часом їхня дипломація буде робити все можливе, щоб чим швидше, поки в них ще лишилась ця перевага, примусити до заморозки. Бо в такій ситуації, як зараз, коли ситуація повільно, але починає мінятися на нашу користь. Да, ще дуже повільно, геть не одночасно по фронту, якщо дивитися по лінії. В Донбасі ми ще в дуже глухій обороні і в дуже тяжкій обороні. Вони там ще можуть не просто просунутися, вони там ще можуть нам
величезні проблеми створити, аж до втрати агломерації Костянтинівка, Краматорськ, Слав'янськ, Дружківка. Ця агломерація досі під загрозою, і зараз під серйозною загрозою, наприклад, траса, от до якої вони можуть вийти на Покровському напрямку. Да, це все правда. Але в той же час на Харківщині ми вже в контрнаступі. Ну і загальні оці тенденції вони теж бачать. І те, що опануванню в небі лишилось максимум 2 місяці, і те, що чисельна перевага також вже не назавжди. От бачачи це все, вони зараз будуть якомога більш демонструвати саме оці свої переваги і намагатись дотиснути перемир'я, намагатись дотиснути саме от заморозку. От вона їм зараз починає знову бути критично необхідною, як це було рік тому, а не як це було півроку тому, коли вони навіть такі варіанти не розглядали, а хотіли перти щонайменше до Дніпра. Євгене, буквально маємо ще 2 хвилинки до завершення нашого блоку. Харківщина, от ви про неї згадали, північ Харківщини, що там був такий крок росіян, який не вдався. В підсумку зараз контрнаступання діє з нашого боку. Харківщина, то все ж таки, це був відволікаючий маневр, щоб виманити наші бригади, чи, на вашу думку, знову ж таки, посилаючись на тих офіцерів, з якими ви спілкуєтесь, очікується нова хвиля, і це може стати одним із тих важливих великих напрямків ударів росіян? Це не був відволікаючий маневр, це був абсолютно серйозний наступ. Відтягнути туди частину наших бригад з Донбаса, це була програма мінімум. І оцю програму мінімум вони виконали. А програма максимум була, звісно, інша. Програма максимум в них була зайти хоча б на 20-30-40 кілометрів в глибину території і знову зайняти, саме щільно зайняти ті позиції, з яких можна було б місто Харків розносити артою. От на більше вони не претендували, на місто Харків вони не збирались з тою кількістю людей, що мали. Але насправді це був дійсно абсолютно серйозний наступ, а далі мав початися ще й Сумський. От просто що не впорались. От і так насправді це окреме питання розбору польотів, чому в перші 5 днів їм вдалося. При тому, що Буданов чітко попереджав, але, на жаль, на інших рівнях не було це попередження почуток. От і тому перші 5 днів вони таки після попередження все одно зайшли зненацька. Але як тільки закінчилося зненацька, власне на цьому успіхи і закінчилося. Ну що ж, будемо тоді ставити на цьому крапку. Я вам дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадую, це був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни. Також нагадую, друзі, що в нас триває збір на нашої команди Радіо НВ спільно із фондом «Повернись живим» на пересувні станції керування, управління безпілотними авіаційними комплексами, які наводять глибоко нашу артилерію по тилу противника, тому долучайтеся до цього збору. Всі реквізити є в описі до цього відео. Нам залишилося буквально трішки, тому всіх прошу бути залученими до цієї активності на користь Збройних сил України, але тут навіть треба важливо таке додати уточнення. Це не лише просто на користь Збройних сил України, тому що Збройні сили України – це, в принципі, сили оборони – це є всі ми. В різних часточках, і навіть якщо зараз не в пікселі, то ми так чи інакше теж маємо бути силами оборони. Долучимося фінансово, бодай, до цього збору. Мене звати Василь Пихньо, на все добре, товариство, до нових зустрічей. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.